Ювелірна відьма, прапор із манікюрного лаку та швейна голка із волосинки. 36-річний вінничанин Сергій створює справжні міліметрові шедеври. Працює майстер, озброївшись мікроскопом та кількома невеличкими інструментами. Перш ніж приступити до роботи, заспокоює серцебиття. Каже, такий ритуал надважливий, адже навіть найменше тремтіння рук може звести усі старання на нівець. Я вже виробив свій час створення, тобто, і найкраще це робиться зранку. Перед початком роботи потрібно 30 хвилин або годину, тобто, заспокоїти своє тіло, заспокоїти серце. Саме звичайний спосіб – це просто полежати. Півгодини, час, скільки там потрібно. Тому що найменші коливання пальців, вони вже турбують руку і ніяк неможливо зробити мініатюру. У творчому арсеналі Сергія близько 50 унікальних робіт. Над кожною він працює від одного тижня і до місяця. Митець продовжує справу свого діда Михайла Маслюка, майстра мініатюри, роботи якого занесені до книги рекордів Гіннеса. Коли я дуже був малим, я читав статті про мого дідуся, і від цих перечитаних статей мене дуже надихнуло на створення своїх ідей. Я зробив тоді дуже гарну річ, на монетці написав своїх однокурсників, і всім це дуже сподобалось. Відтоді в мене виникали різні ідеї. Розгледіти близько дюжини фігурок під мікроскопом можна у Вінницькому музеї моделей транспорту. Вінничани, які вже встигли побачити їх на власні очі, кажуть, вражені крихітним розміром та красою мініатюр. Цікаво, дуже вражаюче. Найбільше сподобалася ця. Далека на голочці, такого ніколи не бачила, дуже цікаво. Круто, взагалі ніколи тебе не бачив, сподобалось. Експозиція діятиме у музеї моделей транспорту до нового року. У планах автора фігурок відкрити власний музей мікромініатюр. Софія Бедрева, Андрій Солейко, новини телеканал Вінничина.